Боротися треба не проти України, а проти Московії. Такими словами до башкирів звернувся міністр оборони Олексій Резніков. Він зазначив, треба, аби Кремль відмовився від своїх імперських амбіцій. Що швидше це станеться, то більше життів будуть врятовані. Якщо перелічити проблеми і загрози для башкирського народу, то причиною жодної з них не є Україна чи українці. Корені всіх причин – у Москві та в Уфі. Натомість башкирів відправляють помирати за тисячу кілометрів невідомо за що. Діючи всупереч інтересам народу і перетворюючи на злочинців – убивць. Ніхто, крім Кремля та його лакеїв, у цьому не зацікавлений. Це треба припинити якнайшвидше. Черговий транш у 1,5 мільярда євро виплатив Україні Європейський Союз. Це вже четвертий платіж із пакета макрофінансової допомоги на 18 мільярдів євро. Кошти підуть на виплату зарплат, пенсій, ремонт критичної інфраструктури, роботу шкіл та лікарень. Від початку року Україна вже отримала 7,5 мільярдів євро від Брюсселя. Перший транш надали без умов, а решту Україна отримує лише якщо виконає реформи, необхідні для євроінтеграції. Кредит треба буде погасити впродовж 35 років, при цьому виплати українська сторона почне аж 2033 року. Кілька країн, серед яких Польща, почали тренувати українських пілотів на винищувачах F-16. Про це повідомив верховний представник ЄС Жозеп Борель перед зустрічю міністрів оборони ЄС. Цю інформацію у коментарі Укрінформу підтвердили джерело в польському уряді. Тим часом Німеччина розглядає способи підтримати країни, які навчають українських пілотів на F-16, повідомив міністр оборони Борис Пісторіус. Однак, каже, внесок Берліна буде незначним, бо сам він не має цих винищувачів на озброєнні. На передачу Україні літаків F-16 знадобиться кілька місяців, заявив Голосу Америки міністр військово-повітряних сил США Френк Кендалл. Вважає, що ці винищувачі не змінять кардинальну ситуацію на полі бою, натомість політикою з посиланням на високопосадовців Центральної та Східної Європи, повідомляє, союзники можуть передати Україні F-16 вже цієї осені. Я дуже тішуся, що минулої п'ятниці Вашингтон дав зелене світло для навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Це означає, що ми можемо здійснити плани, які розробляємо з Данією та іншими союзниками, щоб розпочати ці тренування. І, звичайно, перший крок, який слід зробити, це навчити пілотів, які вмітимуть літати на цих винищувачах. А наступним кроком буде постачання самих літаків. Зараз ми вивчаємо кілька можливостей, які теоретично можуть існувати. І тоді побачимо, чи можемо і хочемо зробити цей внесок у коаліцію F-16. Але він не є значним, тому що у нас просто немає літаків F-16. І ми не змогли б дуже допомогти у підготовці пілотів. Натомість повітряні сили України поки що спростовують інформацію про початок навчання українських пілотів на літаках F-16. Підготовка до тренувань ще триває, повідомив в етері національного телемарафону речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Ще йде процес підготовки людей до того, щоб розпочати це навчання. Є передові групи, які виїхали в країни Європи, які в країни, які надали нам майданчики, які можуть надати майданчики для навчання. Вивчається, як це буде проходити процес і так далі. Самих ще пілотів, ну як таких, тих, що пілотують, ну нема. Старт даний, рішення є, про яке ми вже не раз з вами говорили, рішення саме про те, що Україна матиме F-16. Далі вже технічні моменти, технічні процеси. Служба безпеки України оголосила підозру так званому сенатору від Запорізької області РФ. Мова йде про Дмитра Воронова, екс-чільника Державної реєстраційної служби та соратника президента-втікача Януковича. За даними СБУ, наприкінці 2022 року Воронов за вказівкою РФ обійняв керівну посаду в окупаційній адміністрації Запоріжжя. Він координував захоплення українських підприємств у тимчасово окупованій частині регіону та був радником гауляйтера Балицького. За пособництво державі-агресорці йому загрожує до 12 років ув'язнення. Нині суд наклав арешт на остатки Воронова. За оцінкою СБУ, мова йде про десятки мільйонів гривень. Серед арештованого – квартири фігуранта у середмісті столиці та в Миргороді, заміський будинок під Києвом, загальною площею понад 300 квадратних метрів та 10 земельних ділянок теж у столичному регіоні.
Служба безпеки України викрила волинську компанію, яка постачала до РФ запчастини для виробництва підводних човнів. І навіть записали телефонну розмову постачальника із замовником. Служба безпеки заявила, що до оборудки причетний керівник компанії, яка виготовляє високотехнологічні вироби, котрі використовують для виробництва важкої техніки, зокрема підводних човнів. Саме ці рідкісні деталі українська компанія продавала країні-агресорці. Для маскування незаконної діяльності зловмисники задіяли афілійовану фірму на території Європейської країни. Служба безпеки порушила кримінальне провадження за статтею «Пособництво провадженню господарської діяльності у взаємодії з державою-агресоркою». Відповідальність за таку діяльність до 12 років позбавлення волі із позбавленням права займатися певною діяльністю терміном до 15 років, ймовірно, із конфіскацією майна. Ми робили 80 на 150, який йде на підводну лодку, де перелітає ракети. Рікуючі ракети в підводних лодках. Тобто ми такі тичі не робили, ми робили його на За схемою іноземна комерційна структура закуповувала продукцію українського заводу нібито для своїх потреб, а потім переправляла її кінцевим замовникам в Росію. Як свідчать наявні дані, спочатку повномасштабного вторгнення ділки нелегально експортували майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину і притягнення усіх винуватих до відповідальності. День героїв в Україні. У столиці вшанували пам'ять тих, хто загинув у боротьбі за нашу свободу. Спочатку відбувся молебень. Після нього до Алеї Героїв Небесної Сотні родичі загиблих протестувальників принесли живі квіти. До 107 портретів героїв люди прийшли згадати тих, хто загинув за волю України, та подякувати тим, хто нині боронить нашу незалежність. Сьогодні День героя, ми згадуємо всіх героїв нас в Україні. Це Україна все життя, всю свою історичні періоди боролася за незалежність, за свободи. Весь світ має розумітися, що війна почалася саме на Майдані, що Росія почала війну проти України саме під час Революції Гідності. Тут були спецпризначенці саме з Росії, які і розстрілювали наших громадян, які виборювали краще майбутнє для наших дітей. Якби не Майдан, то як би далі розвивалася історія України? О, нас б уже знищили. Нас же не було як країни, як нації. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з П'ятим. За кілька хвилин повернемося до нашого марафону. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5-го каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим.